Торкнулися на сесії інших питань. Зокрема, заяву зробили депутати фракції «Опозиційна платформа за життя». За їхніми словами, піднятий на флагштокові біля облдержадміністрації червоно-чорний стяг – провокація та спроба принизити державний прапор України. Тому ОПЗЖ вимагає скасувати рішення про монтаж малої архітектурної форми і зобов'язати організацію, яка її встановила, демонтувати конструкцію. У разі відмови влада має звернутися до правоохоронців та примусово демонтувати прапор. Підняли партійці ОПЗЖ і питання про викладання у школах виключно українською мовою. Фракція «Опозиційної платформи «За життя» в міському совєті от імені десятків тисяч дніпрян заявляє категорический протест проти закону язика в прийнятій редакції. Он не учел інтереси і права мільйонів українців. Очередной раз їх мнение грубо проігнорировано. Партія «Опозиційна платформа «За життя», наша політична сила, приложить все усилия, чтобы наши дети имели возможность учиться на родном для себя языке. Это право гарантировано Конституцией, которую никто не отменял.